Вітаю з вами прес-центр відкритого, і я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, як відпочити без сюрпризів, а саме як ошукують українських туристів під час відпусток і як цього уникнути. Сьогодні у нас про це розкажуть Юрій Пасічник, експерт з туризму, а також Ельвіра Полєшко, адвокатка. Скажіть, які найбільше такі найчастіші способи, в принципі, ошукування наших туристів і де їх найбільше ошукують? Це за кордоном чи все-таки у нас на батьківщині? Ну, взагалі, якщо ми поєднуємо взагалі весь туризм, да, то ми ділимо туризм на організований туризм, з яким працюють турагенції та туроператори, та самостійний туризм. Якщо брати організований туризм, то випадків шахрайства мінімум. І можна доказати, да, що тебе якось там надурили. Якщо ми кажемо про туризм індивідуальний, коли людина сама десь щось покупає, бронює, тоді, мабуть, більше таких випадків і менш вірогідність, що людина чогось доб'ється. Поверне кошти або взагалі відпочине. Тому, якщо брати з цієї точки зору, організований туризм виграє. Є багато способів, я, мабуть, не буду всі розповідати, щоб ніхто не скористувався цими шахрайськими методами, але якщо ти знаєш, да, то ти як можеш цьому якось завадити. Ну, по-перше, якщо ви десь щось бронюєте, да, наприклад, у турагенції, треба знати, що турагент – це людина, яка є посередником між туристом та туроператором. І усі випадки, коли когось не сілять у готель, чи є якісь негаразди. За це, за все, повинен відповідати туроператор, не турагент. Тому що турагент – це посередник. Він вам подобрав тур та забронював цей тур у туроператора. Але якщо будуть якісь такі от колізії, то туроператор завжди їх вирішує. І є офіційний договор, який підписує турист з турагентом та з туроператором, де всі ці моменти прописані. Так, наприклад, зміна готелю, це є таке, чи рейс не в час змінили, так, або там, да, перенесли. Так, тому що чартерний рейс сутки туди, сутки сюди може відлітати, і це не є якісь там якась та колізія страшна. Також можуть змінити готель, але на готель тієї ж зірковості. Якщо турист купив п'ятизірковий готель, але його з яких причин туди не заселили, його обов'язково переселять у готель теж п'ятизірковий. Це є все у договорі, це прописано юридично, і цьому, завдяки цьому договору туристи можуть якось вирішувати ту чи іншу проблему. Якщо ти турист, який сам кудись летить, да, сам бронюєш десь на якихось сайтах, це не буду приклади, не буду теж їх рекламувати, але це сайти, які являються посередником між готелями та туристами. І відповідальність, яку несе сайт, вона, ну, скажімо так, вона не повна відповідальність. Тому що якщо не буде заселення в готель, є процедура, турист повинен щось зробити в залежності від того, що він бронював. Є кошти, які не повернуть ніколи, так, є кошти, які можуть повернути, якщо, наприклад, тобі щось не сподобалось в тому готелі, куди ти приїхав. Але ця процедура, вона, скажімо так, вона не універсальна. У кожному конкретному випадку треба дивитися, що сталося. Так, є також такі шахрайські випадки, як сайти-двійники, коли є якийсь об'єкт туризму, наприклад, якийсь готель чи якась база відпочинку, дуже популярна. Турист заходить на сайт,
дзвонить, йому кажуть, да, все, місця є, бронюйте. І дають йому номер картки, який відслідкувати дуже проблематично, і який не є рахунком готелю. Це, скажімо так, лівий сайт, і турист може на цьому погоріти. Це на це теж треба дивитись. Що ще може бути? Може бути таке, що турист забронював якийсь готель, приїхав на відпочинок, а йому кажуть на ресепшені, ну, звиняйте, місць нема. Що робити? Треба якийсь договор мати, щоб як то свої права відстоювати. Тому що психологія наших готельєрів така. Якщо хтось приїде, наприклад, на 2 дні, так? І хтось приїде на 2 тижні чи на місяць. Кому віддадуть, да? Кого забронюють? Ну, забронюють тих людей, які принесуть більше грошей. Тому це такі, ну, назвати їх шахрайськими методами я не можу, але, ну, це менталітет наших людей. Тому, якщо ви десь щось бронюєте, от, наприклад, ми робимо тури, так? Ну, ми робимо тури з українськими ательєрами, які дуже відносяться дуже серйозно к цим питанням. І у нас ніколи не було ні овербукінгів, ні якісь незаселень, чи якісь конфліктів з туристами. Тому що у нас є контракт, у нас є відповідні домовленості з ательєрами. Тому ці випадки, ну, вони нереальні, щоб таке відбулося. Але якщо турист сам приїхав і на свій страх і ризик щось бронює, щось десь шукає подешевше, оце мені дуже сподобається, коли є фіксована ціна, зараз пік сезону, це такий високий сезон, і туристи шукають, де подешевше щось купити. Але, ну, ми повинні розуміти, що, ну, дешева рибка – погана юшка. Не буває такого, щоб все було гаразд, і ти за 3 копійки десь гарно відпочив. Є гарні готелі, але, наприклад, у нас є готелі на гарантії, які дешевші, ніж людина приїде і напряму в готелі забронює. Але в нас контракт, у нас блок місць в цьому готелі. Тому треба дуже, ну, скажімо так, прискіпливо придивлятися до готелів, до сайтів бронювання, до туроператорів, до турагентів. Ну, що я зараджу? Ну, яких знайомих питати, що де. Тому що в інтернеті багато дуже пропозицій, і зараз весь світ онлайн бронює. У нас це таке ще, ну, скажімо так, у стадії такого ще щось, десь щось з'являється, але це, ну, дуже, кажучи на жаргоні, стрьомно це бронювати. Тому які ще можуть, да, що ще може бути з таких з колізій? Коли турист приїздить в готель і йому кажуть, ось така-то сума, да, ми домовлялися, чи вже онлайн її проплатили, але у нас є ще щось, якісь розходи, треба за це доплатити. Щоб такого не було, ну, раджу заздалегідь всі ці моменти якось обговорити з готелем, щоб розуміти, за що я заплатив, да, а за що мені ще треба буде заплатити. Ну, наприклад, зараз в Україні є такий збір, він називається курортний збір. 7 гривень 20 копійок, але якщо це на зрослу людину, але якщо приїздить велика сім'я і на багато кількість ночей, то сума така собі може бути немаленька. Тому це теж треба обговорювати. Харчування, якісь допоміжні послуги, ліжаки, зонтики, там ще щось, це треба обговорювати. Якщо турист бронює онлайн, ніякого договору письмового немає. Да? Він дивиться на сайті, щось є, але ці моменти треба зрозуміти, да? Що тобі дають за твої кошти, а що треба додатково. І, мабуть, гарно, щоб турист цю запись, коли дзвонить в готель, записував на диктофон. Ну,
У нас це нормально в туризмі, це завжди так є, бо щоб потім щось доказати, ну, треба якісь факти дати. Що ще може бути? Ну, банально може бути, якщо турист десь приїздить, і якісь там бабуські сидять і розказують, що от у нас є гарні там квартири, чи ми зараз це обговоримо, договоримось, і турист їде, і його привозять, не розповідають одне, фотографії показують одні, а привозять, а там по факту щось, ну, незрозуміле. На кшталт цих на вокзалі, коли ти виходиш з перону, так. тобі одразу там здам житло в оренду. Скажіть, от зараз дуже популярним, ну, більшість тих, хто ну, якби намагається самостійно планувати свій відпочинок, звертається до таких от сайтів відгуків. Наскільки їм можна довіряти? І на що треба звернути увагу, якщо ти спілкуєшся, ну, що підозрілого, ну, які моменти можуть виявитись підозрілими, давайте так. Зрозумів ваше питання. Це питання завжди ми обговорюємо, у мене ще є курси по туризму, і ми зі студентами завжди на це звертаю увагу, бо є багато сайтів, які, на яких туристи залишають свої відгуки, але треба розуміти, якщо на що звернути і звернути увагу, якщо всі відгуки дуже гарні, дуже такі сладенькі, і ні одного якогось там негативу, ну, треба розуміти, що, мабуть, це відгуки не є дійсними, тому що, мабуть, їх десь щось там коригують. Тому що ми всі люди різні, кому щось подобається, кому щось не подобається. Треба, щоб були і гарні відгуки, і не дуже гарні відгуки. Це однозначно. Якщо взагалі немає відгуків, це теж повинні виникати якісь питання, чому немає відгуків. Взагалі, ще існує цей готель чи не існує, це незрозуміле. Також, як собі пишуть ательєри гарні відгуки, також пишуть погані відгуки на своїх конкурентів. Це теж таке є, тому треба розуміти, що не всі відгуки є дійсними. Якщо відгук написаний під копирку, да? От є таке, що читаєш, різні люди, але десь в один час це написано, всі відгуки, і вони дуже схожі друг на друга. Треба теж розуміти, що, мабуть, це хтось писав сам, але під різними ніками. Якщо готель є гарні відгуки, є не дуже гарні відгуки, щось середнє, ми можемо як зорієнтуватися і щось вибрати, якщо розуміти, що цю кухню, да, як це все робиться. Але такі популярні, ну, мабуть, вони, ці сайти не українські, можу їх рекламувати. Це Top Hotels і TripAdvisor. Це два таких сильні сайти відгуків, куди ми це все можемо писати і читати. Що ще може бути? Booking. Да? Багато питань про Booking. Ось на Booking дешевше. Скажу взагалі, що Booking не самий дешевий сайт. І є сайти, які, на яких можна забронювати ще дешевше, і які ще дають якийсь функціонал допоміжний. Але що може бути на Booking відносно наших готелів, готельєрів? Щоб якось себе прорекламувати, заводять свій готель в Booking, виставляють якусь там ціну, людина бронює, приїздить, і якщо на сайті ти заздалегідь не проплатив, ну, в готелі ти платиш цю суму. І готельєр тобі каже: шановний турист, вам однаково, чи ви зараз мені заплатите, чи буде через сайт, чи через сайт, ви можете зняти цю бронь. Вам заздалегідь це, ну, без різниці, але мені буде, ну, якийсь плюс. Я вам якусь там знижку можу ще дати, чи якийсь бонус. Для чого це робиться? Готельєр не буде платити сайту посереднику, але це, ну, скажімо так, це можна якось контролювати, цим займаються сайти, є спеціальні люди навчені, які це все узнають і розривають контракт з готелем. Але це теж може бути. Ну, це, мабуть, наш такий менталітет. Що відносно
стосовно і українського, і зарубіжного відпочинку, там теж таке є. І є такі випадки дуже неприємні, коли дівчина десь щось забронювала собі, якусь квартиру, там якийсь чоловік на неї набросився і стався не дуже гарний випадок. І це все підчищається тими сайтами, щоб ну, якось показати, що ми такі пушисті та білі. Але треба теж зрозуміти, що якусь, да, якісь моменти ну, всім зрозумілі, да, безпека, що не може бути дуже низько ціни, що можуть якісь бути небезпечні моменти за кордоном, це теж треба зрозуміти і дуже так от, ну, серйозно відноситись до цього, особливо коли їде якась дівчина чи якісь дівчини без чоловіків. І слово, мабуть, вам, Ельвіра, розкажіть, будь ласка, чи часто в нас взагалі звертаються ошукані туристи? От випадок з туристами, які поїхали до Одеси, а отримали замість виду на море підвал, чи взагалі часто українці відстоюють свою, ну, от, якби, своє право на відпочинок? На сьогоднішній день, я вам скажу, із особистої так, практики, у нас не дуже розвинений чомусь поняття таке, що відстоювати свої права, якщо було порушено ваше право на ваш відпочинок. Так? Стосовно цієї ситуації в Одесі, наприклад, ну, на мою думку, в першу чергу необхідно було звернутися до правоохоронних органів, хоча б для того, щоб зафіксувати, що власники так, цього помешкання там, чи посередники цього помешкання, наприклад, які в суборенду можуть також здавати це приміщення, вони займаються якимись шахрайськими махінаціями. Тому що на даний час в Україні за шахрайство у нас передбачена кримінальна відповідальність. А адміністративної відповідальності у нас, на жаль, зараз немає. Такого поняття, як шахрайство, лише кримінальна, і там достатньо, я вам скажу, не дуже такі приємні санкції можуть бути застосовані до таких осіб. Можливо, якщо більше наших туристів, так, наших громадян будуть відноситись до цього свідомо з точки зору закону, будуть обізнані в законі так, що вони мають право і ніхто не може порушувати їхні права в даному випадку, то наші люди перестануть боятися звертатися до тих самих правоохоронних органів, хоча б зафіксувати. Я вже не кажу, що там завести кримінальну справу, так, розкручувати її, там, спілкуватися з слідчими і так далі. Можливо, цього ніхто робити і не буде. Але щоб вашу заяву прийняли, або ви на місце цього приміщення визвали якусь правоохоронний патруль, наприклад, навіть той же, і було зафіксовано в автоматичному режимі телефону, що ви набрали 102 і вас зафіксували, це вже буде якийсь дзвіночок наступним таким туристам, так, і наступним таким недобросовісним володільцям готелів на даний час, ну, лишній раз подумати, чи треба займатися такими діями незаконними, чи не треба. Стосовно розрахунків, наприклад, буквально ось, мабуть, годину тому ми спілкувалися з колегами стосовно того, що людей просто розвели на кошти. На кошти в районі 1000 умовних одиниць на сьогоднішній день. Просто перевели на особисту карту ФОПа кошти за тур, який за невідомих підстав просто не відбувся. Люди приїхали на місце збору, яким сказали, а там ніхто їх не чекав взагалі. Вони почали телефонувати на ті номери. Звичайно, ніхто не відповів, картка вже заблокована, на яку вони скинули, розуміючи. Тому я хочу наголосити, що розрахунки на сьогоднішній день, згідно закону України, можуть здійснюватися виключно, якщо це ФОП або юридична особа, на розрахунковий рахунок, де можна перевірити реквізити. Ви можете зайти в реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців за прізвищем, ім'ям та по батькові, або за назвою юридичної компанії, до якої ви звернулися, перевірити, чи дійсно вона існує, чи не знаходиться вона там на стадії ліквідації з неймовірними боргами або ще чим. Тому що це дуже
нерідкі випадки, я вам скажу, коли у нас туристичні агенції, Юрій також знає, деякі збирають просто кошти і в один прекрасний момент просто закриваються з цими коштами. Є таке. Да, дуже швиденько їдуть за кордон. Там їх знайти на сьогоднішній день дуже важко. Колеги, у вас якісь ще є запитання? Дякую вам. Скажіть, будь ласка, які поради ви могли б дати дніпрянам, які хочуть поїхати, наприклад, в якийсь тур, на що потрібно звернути увагу, аби не стати ось ошуканим чи зазнати якихось? Ну, якщо це, наприклад, стосується туризму за кордон, так, то я би радила звертатися до перевірених туристичних компаній, які на сьогоднішній день не є однонєвками, як їх називають. У яких є якийсь відповідний вже стаж роботи, або це можуть бути франчайзингові якісь агенції, перевіряти їх однозначно на сайті юридичних осіб. Це є відкритий сайт, він є на офіційному сайті Міністерства юстиції, відкритий для всіх пересічних громадян на сьогоднішній день, де ви можете перевірити інформацію. По-друге, це обов'язкова наявність підписаного договору, тому що в разі, якщо вам необхідно буде звернутися до суду або до правоохоронних органів, вам необхідно буде доводити свої факти, що ваше право було порушено. Тому що на даний момент і на підставі, і на нашій Конституції законодавство у нас построєно так, що ви повинні доводити, що ваші права були порушені. Це договір, так, обов'язково ми перечитимо мови договору, відповідальність, звертаю увагу на те, що там є окремий розділ відповідальність сторін і необхідно ознайомитись з цим. Тобто, яку відповідальність несе турист, яку відповідальність несе турагент або туроператор. І це обов'язково у вас повинна бути розрахункова квитанція, або якщо ви безготівковою формою розраховуєтесь, так, вам видають розрахунковий рахунок, там де у вас написані реквізити, ви їх також можете перевірити, або якщо це кошти, які ви одразу надаєте, то також повинна бути якась квитанція або рахунок фактура. Тобто це основні документи, які можна буде потім застосувати у судовому процесі. В принципі, якщо це український внутрішній туризм, так, якщо ви самостійно заселяєтесь, ви можете перевірити документи цього готелю, до якого ви заселяєтесь. Тобто це ваше право, ви можете попросити подивитись. Тобто в першу чергу це повинен бути куточок споживача, де повинні бути всі документи про реєстрацію, витяги, наприклад, так, назви, там, інструкції, положення і так далі. Це ви можете ознайомитись. Тобто, якщо з цими документами все в порядку, можна свободно заселятися. Я думаю, що це добросовісний там готельєр або власник. Так? Якщо цього немає, це вже перший дзвіночок, що необхідно звернути увагу, а чи дійсно мені необхідно сюди поселятись і брати їхні послуги. Юрій, скажіть, будь ласка, за якими критеріями слід обирати турагента? Гарне питання, дуже гарне питання. Коли мене питають, що робити, да, до кого звертатись, дай, будь ласка, якусь рекомендацію, я завжди кажу, якщо ви знаєте цю людину довго, користуйтесь її послугами, не треба міняти, бо всі агенти, вони працюють з однаковими туроператорами, і ціни у всіх, ну, завжди такі, не дуже відрізняються, якісь копійки, мабуть, відрізняються. Але щоб не попасти, да, на кошти, щоб турагент був порядний, це треба його чи дуже довго знати, чи розуміти, що він у своїй справі дуже гарний фахівець, тому що турагент може забронювати вам такий туроператор, який не відбудеться. Якщо так сталося, то ви повинні знати, що це, мабуть, був тур, який не на гарантії. Але турагент повинен вам це все розповісти до того, як ви це бронювали та сплачували кошти. Є у нас такі великі туроператори з такими назвами, що ми завжди бачимо. Вони напряму не продають свої тури туристам, а продають через свої агенції. Це теж не буду казати, тому що це буде реклама, але якщо ми бачимо, що назва агенції зустрічається більше одного разу, це, мабуть, франчайзингова агенція, це агенція продає тури того
чи іншого туроператора. Чим більше оператор, чим оператор довше на ринку, це якась гарантія є, що буде все гаразд. Але залежить також від конкретної людини, від конкретного турагента, як вона зрозуміє ваші тобто, куди ви хотіли поїхати, ваші якісь бажання, щоб дати вам те, що вам потрібно. Якщо ви бажаєте щось недороге, вона вам повинна підібрати щось недороге, але завжди гарне. І якщо буде якісь моменти, вона повинна про це розповісти вам до того, як. Бо бувають різні моменти, і бувають великі оператори банкрутують, і кошти не повертають. Тому треба в першу чергу при виборі турагенції завжди звертати увагу на опит. Якщо є гарний опит, да, тоді спокійно можна звертатися. Все може бути у туризмі, це такий, у нас такий бізнес, він і в нашій країні, та в інших країнах він такий, а зараз пандемія, що треба дуже прискіпливо підходити до вибору цього відпочинку. Я би рекомендував звертатися до перевірених турагентів. Ну що ж, дякую, бо нам вже підказують, що ефірний час наш спливає. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Юрій Пасічник, експерт з туризму, а також Альгіра Полєшко, адвокатка. Говорили про відпочинок без сюрпризів, а саме, як ошукують українських туристів під час відпусток і як цього уникнути. Залишайтесь відкритим і до зустрічі. Дякую.